Ой смійтеся, дівчаточка, та й ви, молодиці. Посіяв я файку жита та цибух пшениці. На припічку молотив, у запічку віяв, Під припічком наорав, пшениці насіяв. Ой Іван Подолян ходив з посторонком, Вперезався комишем, підпирався ворком. Тримав, став на печі, черпав воду саком, ловив рибу грабельками, стріляв птахи маком. Якся став, запалив, риби погоріли. Попалені щупаки до лісу летіли. Ой, дівчино, дівчинонько, вмієшся пишити, А не вмієш до сорочки рукава пришити. Ой ішов я з вечорниць та по підгороди, Замотався в гарбузи, та й наробив шкоди. Як зачали старі баби кочергами гнати, то я мусив гачі дерти, гарбузи латати. Утікав я від Параски через переласки. Якась біда ударила по штанах три разки. А я кричу Гвалту, люди, чого біда хоче, а по мені четвертий раз не ходи по ночі. Як ішов я через село, курка мене вздріла. Якби не та палеченька, була б мене з'їла. Гей, скрипочка би не грала, як би не той смичок, не була би жінка бита, як би не язичок. Та журюся, хлоп молодий, що ми жона схудне, доки зварить дещо їсти, то уже полуднє. мала я миленького, ой, мала я мала, поставила на ворота, та й ворона вкрала. Ой, мала я хлопця, ой хлопця Андруха, посадила над водою. Та й украла муха роботящі легінище, нема що казати, до півночі за дівками, до полудня спати. Та чотири легіники сіно обертали. Миша в сіні шелеснула, вони повтікали. Ось скажіть, добрі люди, чим Андрій хворіє, на роботі замерзає, коло миски пріє.